Компанія ProAccess вже більше 10 років впроваджує провідні технічні рішення для систем контролю доступу на комерційні об'єкти, об'єкти транспортної інфраструктури та житлового сектору. В рамках Тижня Франції в Україні ми пропонуємо безкоштовний аудит існуючої системи контролю доступу та 10% знижки на технічні рішення. Безпечних свят і ще більше Франції в Україні!